Слідуючий урок дистанційного навчання розглянемо по темі електропривід трьохфазного синхронного двигуна з короткозамкненим ротором. Перед вами знаходиться стенд, який демонструє роботу трьохфазного синхронного двигуна з короткозамкненим ротором і його електропривід, який знаходиться у цім корпусі. На склад цього стенду що входить? Трьохфазна розетка, через яку подається з мережі три фази І0 на двигун. Далі, спочатку на двигун, а на автоматичний трьохфазний виключатель з нього на двигун. Це є електропривід. Електропривід в чому заключається? Ось тут показано, що реверсивний магнітний пускач складається з двох магнітних пускачів. Оце оранжеве, це є блок контакти, це є теплове реле, а це є спеціальне таке коромисло, яке запобігає механічно, яке відтворює механічну блокировку. Тобто, якщо один магнітний пускач включений, то ніяким чином не може включитися другий, навпаки. Ну і тут система цих приводів зібрана по схемі, які намальовані на плакаті. Плакат, який демонструє схему цього електроприводу, бачите на цій схемі. Значить, що входить в цей плакат? Це умовне позначення кільця. Мале кільця – це є умовне позначення ротора, тобто рухомої частини. Далі, це є теплове реле, яке я вам показав. Це його нормально замкнуті контакти теплових реле. Це відноситься до катушки першого магнітного пускача, який призначений для руху за годинниковою стрілкою. Це катушка другого магнітного пускача, який призначений для руху проти годинникової стрілки. Далі, це кнопка вперед, значить, за годинникову стрілку запускає цей магнітний пускач. І його блок-контакт. А це є в протилежну сторону запускає напрям руху ротора двигуна. І це його блок-контакт. Це є нормальна заклад кнопка «Стоп», а це є система двох систем силових контактів. Це відноситься до одного магнітного пускача силові контакти, а це відноситься до другого магнітного пускача. Розглянемо, як коло замикається. Це є плавки-запобіжники. У нас вони замінені, ці плавки-запобіжники, автоматично виключають. Значить, фаза як іде? Фаза. Три фази тут чергують. Значить, фаза через цей провід, через нормально замкнуту кнопку «Стоп». Якщо я нажав на кнопку «Назад», значить, проти годинникової стрілки. Значить, тоді тут розмикається, тут замикається. Значить, піде сюди, через нормально замкнуту кнопку вперед і виходимо на катушку магнітного пускача, який дає обертання назад, тобто проти годинникової стрілки. Через нормально замкнуті контакти теплових реле коло замикається, а це значить, що напруга на цю катушку подана, спрацьовує, виникає електромагнітна сила, яка втягує сердечники, і замикаються ті три силових контакти, замикаються і одночасно замикається блок-контакт. Ну, блок-контакт замикається для чого? Для того, коли я кнопку відпущу, тут розімкнеться, то коло буде зберігатися вже не таким чином, а через цей блок-контакт буде зберігатися коло. Три силових контакти замкнуться, будуть подані три фази на обмотку статора. Одна фаза, потім оця друга фаза і третя фаза. Подані на обмотку статора. В обмотці статора виникає обертове магнітне поле. От ці обмотки статора. Виникає обертове магнітне поле, яке діє на провідники, які закладені тут в обмотку ротора. І на ці провідники, які закладені в обмотку ротора, зі сторони електромагнітного поля по закону Ампера буде діяти сила, під дією якої виникне обертовий обертовий механічний момент на валу двигуна. І двигун почне працювати проти годинникової стрілки.
Якщо треба в зворотньому напрямі, я повинен спочатку зупинити двигун, тобто нажати кнопку «Стоп», розірветься коло керування. Під дією зворотніх пружин ці контакти розмикаються, і блок-контакт, і переходить все в початковий стан. В зворотньому напрямку, щоб включити, я повинен нажати кнопку «Вперед». Значить, тут розмикаються контакти, ці нижні замикаються, тоді коло запнеться яким чином. Отак запнеться через цю кнопку, через цю нормально замкнуту кнопку. І от отак запнеться і вийдемо на катушку вже другого магнітного пускача. Через нормально замкнуті кнопки теплових реле коло замкнеться. Напруга буде подана на другий магнітний пускач. Спрацьовує під дією електромагнітних сил, втягнеться якор і замкнуться ці три контакти силових і блок-контакт цієї кнопки вперед оцей. Цей блок-контакт збереже коло, коли я кнопку, відпущу пальцем, то зворотня пружина тут розімкне коло, але коло буде зберігатися через блок-контакт. І замкнуться вже ці три силових контакти. Три фази будуть подані на обмотку стартера, виникне обертове магнітне поле, яке буде діяти на провідники, які закладені в обмотку ротора. На них по закону Ампера буде діяти електромагнітна сила, і на валу виникне механічний момент обертання. От. Ну, якщо якась аварійна ситуація, перегрівається, допустимо, обмотка якоря чи статора, є тут можливості, біметалічні пластини вигинаються, коло керування розмикається, двигун зупиняється в аварійній ситуації, коли є якась погана ізоляція і завеликий струм проходить через обмотку статора чи обмотку якоря. Ну, продемонструємо дію з цього стенда. То, що я розказував, нажимаю кнопку вперед і двигун одразу запустився. Щоб зашивати в ту сторону, зупиняємо, значить, за годинникову стрілку. Нажимаю кнопку назад, зупиняю, дивлюся проти годинки. Тобто те, що я розказав по схемі, все воно практично виконується.